та відмінні ознаки артерій та нервів верхньої кінцівки. Виконала студентка 13-ї 123-ї групи Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Скобленко Софія Олександрівна. Першою відмінною ознакою є джерело кровопостачання та відповідно інервації. Ми знаємо, що верхня кінцівка кров постачається від підключичної артерії, яка перейшла у пахову артерію. А інервація верхньої кінцівки відбувається внаслідок злиття передніх корінців 5, 6, 7, 8 шийного спинномозкового нерву та 1 грудного спинномозкового нерву. Другою ознакою є топографічна класифікація артерій та нервів. Пахова артерія поділяється на три частини. Перша частина буде розташовуватися між нижнім краєм ключиці та між верхнім краєм малого грудного м'яза. Друга частина буде розташовуватися позаду малого грудного м'яза. І третя частина буде розташовуватися між нижнім краєм малого грудного м'яза та нижнім краєм великого грудного м'яза. Тут його не видно. Нерви, які будуть нервувати верхню кінцівку, поділяються на дві групи – надключичну та підключичну. В надключичній групі нерви представлені стовбурами, а в підключичній групі нерви представлені пучками. Всього є три стовбура та три пучки. Верхній стовбур утворюється при злитті передніх корінців 5 та 6 шийного спинномозкового нерву. Середній стовбур утворюється при переході переднього корінця 7 шийного спинномозкового нерву, а нижній стовбур утворюється при злитті передніх корінців 8 шийного спинномозкового нерву та 1 грудного спинномозкового нерву. Перед заднім краєм ключиці кожний стовбур поділяється на дві частини – передній корінець та задній корінець. Разом задні корінці зливаються та утворюють задній пучок. Передні корінці верхнього та середнього стовбуру разом зливаються і утворюють бічний пучок. Передній корінець нижнього стовбуру переходить у присередній пучок. Другою подібною ознакою є гілки, які відходять від артерії або нервів. Ось є грудна гілка, яка буде кровопостачати малий грудний м'яз та великий грудний м'яз. Також є в нервах бічні гілки грудні та присередні гілки, які також будуть інервувати малий грудний м'яз та великий грудний м'яз. Також подібним є бічна грудна артерія, яка буде кровопостачати передній зубчастий м'яз. В нервах є довгий грудний нерв, який також буде кровопостачати передній зубчастий м'яз. В лопатці є подібне розташування артерій та вен. Від пахової артерії буде відходити підлопаткова артерія, яка буде поділятися на огональну артерію лопатки та грудоспинну артерію, яка буде йти до найширшого м'яза спини. Від верхнього стовбуру буде відходити надлопатковий нерв, який буде залягати в надостєвій ямці та підостєвій ямці та інервувати ці два м'яза. Також до лопатки буде відходити дорсальний нерв лопатка, який буде інервувати ромбоподібні м'язи та м'яз-підіймач лопатки. Також є підлопаткові нерви, які будуть інервувати одноіменний м'яз. В цьому зображенні ми бачимо паховий нерв, який разом з задньою огональною артерією плеча буде проходити через чотиристоронній отвір,
А також ми бачимо, що в ділянці плеча артерія лише одна. Ну, тобто є певні розгалудження, але велика артерія лише одна, плечова артерія. А в ділянці плеча щодо нервів їх дуже багато. На задній поверхні плеча ми бачимо глибоку артерію плеча. Подібно до неї розташовується променевий нерв. Променевий нерв взагалі ще можна назвати нервом задньої поверхні плеча передпліччя, тому що він буде потім переходити у задній міжкістковий нерв, який буде віддавати гілки також до м'язів. Тут ми бачимо анастомоз, який називають харчовою суглобовою сіткою. Нерви такого не утворюють. Тут ми бачимо передню міжкісткову артерію, а також передній міжкістковий нерв передпліччя. Передня міжкісткова артерія та задня міжкісткова артерія разом будуть відходити від ліктьової артерії. Спочатку буде загальна, а потім вони будуть поділятися. В нервах передній міжкістковий нерв та задній міжкістковий нерв будуть відходити від різних нервів. Подібним є те, що і артерія, і нерв будуть давати м'язові гілки, які будуть кровопостачати та інервувати подібні м'язи. Ось ми бачимо задню гілку, яка відійшла від ліктьової, а ось тут ми бачимо задній нерв, який буде відходити від променевого. Також буде давати м'язові гілки, які будуть інервувати та кровопостачати подібні м'язи. Щодо інервації кисті та кровопостачання, це дуже подібно, адже кровопостачання відбувається з двох артерій, з ліктьової та променевої. З променевої гілка відходить, з ліктьової гілка відходить, так само глибока дуга і поверхнева, все є однаковим. І вже після того, як утворилася дуга, відходять від неї артерії, які будуть живити фаланги та відповідно п'ясткові кістки. В нервах ситуація аналогічна, що кисть інервується від двох нервів. Тут ми бачимо ось до першого пальця, до великого, до другого пальця і також до третього пальця. У нас буде йти від серединного нерву. А ось тут ми бачимо частково четвертий палець та повністю п'ятий. А ось тут теж частково, до речі, четвертий, просто тут чомусь не видно. Ось тут іде від серединного, ось тут іде від ліктьового нерву. Четвертий частково палець та п'ятий буде від ліктьового нерву йти, від тильної гілки. А частково четвертий палець, третій, другий та повністю перший буде вже йти від променевої на тильній стороні. Тут так само у нас утворюється тильна долонна дуга. Внаслідок злиття гілок від променевої та ліктьової артерії, і вже від цієї дуги у нас будуть відходити артерії, які будуть кровопостачати п'язкові кістки та фалангові кістки. Ось тут просто хочу показати, що дуже багато є спільного. Це у нас буде променевий нерв, з ним буде йти глибока артерія плеча, глибока вена плеча. Всі вони будуть проходити в каналі променевого нерву. Так, ось тут ми бачимо, що на передпліччі майже немає ніяких спільних ознак, але на кисті ми бачимо, що майже все всюди однаково, особливо на фалангах.